Лиманській громаді відтепер є свій логотип. Це відкриті ворота зеленого кольору, а всередині букви «Л», тобто Лиманщина. Далі слова, які, на думку місцевих, характеризують громаду гостинна і відкрита. Бренд допомагали створювати дизайнери студії «Logogo». Щоб показати логотип, наглядно нанести його на чашки, ручки та футболки. Далі цитата. У громади, що стала першою на Донеччині міською ОТГ в 2015 році, а на той час найбільшою в Україні, вже була своя офіційна символіка – герб та флаг. Тепер додався логотип та слоган, які посилюватимуть позитивний імідж громади як всередині, так і зовні. Тим більш саме Лиманщина цікава для туристів.